Від області, від районного центру заборонили автобусом їхати в наш край. То є три маршрути: Вертелка, Глядки, Плесківці. Сполучення з 9 селами. Самі знаєте, зараз транспорт, то є зв'язок зі світом. Значить, від світу відгородили. Людям постійні потреби життєві завжди треба вирішувати. Як їх вирішувати? На роботу їхати, до лікарні їхати, з дітьми їхати. Ну, різні проблеми життєві. Значить, ми не маємо чим. Люди зараз от, вже другий день добираються пішки з роботи і на роботу. Приходять додому в 12-й вночі, в 4-й раненько встають і йдуть далі пішки. Що за ситуація? Ви розумієте, третє тисячоліття, то вам що, ми повертаємося до якогось камінного віку чи первісного общинного ладу? Я так, знаєте, в мене таке мислення. Якщо влада вміє заборонити і зробити з людьми, що з людьми взагалі не рахуються зараз. Ну взагалі з людьми не рахуються, хіба тільки якщо вибори мають бути, то вони приїжджають і обіцюють золоті гори. Чому зараз влада може таке зробити для людей страшне? Ну таке страшне, геноцид. Таким видом геноцид. Чому вони між собою, наприклад, ті всі організації, що заборонили їздити, для того є тут голова обласної ради, голова адміністрації, не можуть вирішити питання другим шляхом, а до того часу мав би транспорт їздити. І сказати, що в люди їздить, транспорт має їздити далі, так? Але ми маємо зробити другу дорогу другим шляхом. Там є в'їхід, і там не треба мудрих навіть дуже людей. Я думала, що тут взагалі є люди, які керівники, які можуть подумати, і не так, щоб аж вже людей заставити, от люди кинули роботи, люди кинули свої справи, прибігли. Чому люди мають рішати справи, а не влада? Така влада нам не потрібна. Не потрібна нам така влада. Добре, чим влада пояснює, зняли автобус? Вузька дорога. Бо вузька дорога 500 метрів через Івачів. То та дорога вже, знаєте, скільки є? Ну, я не знаю, може вже 200 років, 300 років. Ми їздимо 60 років вже тою дорогою. І нарешті аж тепер сказали, що вузька дорога. Якщо то давно знають, що вузька дорога. Там є вихід дуже простий і легкий, і недорогий. Сміття возять на Малишевецький кар'єр, знаєте? І там вже незаконно. Значить, вони знайшли шлях сміття возити, а людей перевезти вони не мають, ну не мають, не доходять до них по розуму, напевно. Як людей забезпечити, щоб люди мали зв'язок нормальний? Коли перестав автобус їздити? Вже того року три рази. Вже три рази то було, а то останнє вже людей достало. Коли? Вчора. Вчора. Люди вже не мають терпіння, все. Терпіння вже закінчилося. Якщо не буде вирішено питання сьогодні, щоб відновити транспорт, значить ми з 9 сіл привозимо людей в Івачові, там є така заправка, ми перекриваємо дорогу і там ані одна машина зі сміттям не поїде, ні нікотра машина, ніяка взагалі. Туди, я думаю, вся обласна рада і адміністрація буде там. Це Тернопільський район, все село. Зборівський район. До речі, Зборівський район, ми добираємося до нашого районного центру через Тернопіль. То також дуже цікаво і вигідно. То тепер не можемо ні до Зборова добратися, ні до Тернопіля. А скільки автобусів ходило? Як ходило? Дуже було добре. Ви знаєте, ми як почав, то вже 10 років їздять ті автобуси. Ви знаєте, ми так такі були задоволені, що ми маємо транспорт такий. Бо колись також були різні моменти. Три автобуси і по 4 їздки. Розумієте, то так, коли людині потрібно було, сідала і їхала. Ми думали, що ми вже дійсно, що Україна настала і вже про нас влада думає і добре думала. А тут щось передумала, щось їм там, ну, не знаю, що тут, що ви називаєтеся? Я Дарія Грицай, я з села Черніхове. І їжджу постійно. Це Зборівський район. Зборівський, Чернів, все Зборівський, так.